Конституційні 19. З нагоди 19-ї річниці прийняття Конституції України містяни зібрались біля пам'ятника Шевченкові. Прийшли міські та обласні посадовці, молодь і місцеві активісти. Без жодних промов вони поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Потім нагородили держслужбовців та волонтерів, які допомагають армії, і усіх присутніх вітали солісти обласної філармонії. Я впевнений, що нові зміни будуть по-справжньому якісні, по-справжньому дієві, тому що вони гарантують, що центральна влада стає не лише сильною, але й ефективною, а місцеві громади стають справді сильними, тому що вони будуть мати владу, будуть мати ресурси, будуть мати повноваження. Безумовно, не всі норми Конституції виконуються, і це факт. Тому зараз настав той час, як ви знаєте, сьогодні засідає Конституційна комісія, де буде якраз прийматися рішення щодо зміни Конституції на краще, а саме надання прав громадам, людям управляти і бути епіцентром свого життя. Це децентралізація.